Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам понеділок 28 жовтня? Дивіться далі. Стан хлопчика після дорожньо-транспортної пригоди, в якій вчора загинула подружжя викладачів Хмельницького університету та їхня 14-річна донька середньої важкості. Покладанням квітів до могил загиблих воїнів та хвилиною мовчання відзначили в Хмельницькому 75-ту річницю звільнення України від нацистських окупантів. Випадок захворювання на дифтерію зафіксували на Хмельниччині. Загиблі у вчорашній дорожньо-транспортній пригоді в Ярмолинецькому районі чоловік і жінка були викладачами Хмельницького національного університету. Про це розповіли у відділі кадрів навчального закладу. За словами працівниці університету, яка не захотіла називатися, 42-річний Сергій Михальчик працював на кафедрі економіки підприємництва. Його 39-річна дружина Леся Михальчик звільнилася з посади викладачки в 2017 році. У ДТП вижив 10-річний син загиблих. Його у стані середньої важкості привезли до міської дитячої лікарні. Загрози життю хлопця немає. Про це розповів дитячий нейрохірург, ортопед-травматолог Хмельницької міської лікарні Ігор Бойко. Дитина поступила у середньоважкому стані. На сьогоднішній день стан стабільний, явної загрози життю немає. Наразі діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, ушита забійна рана правої завушної ділянки. Нагадаю, ДТП, у котрій загинула родина з Хмельницького, сталося вчора о 8 годині 16 хвилин поблизу села Солоптівці Ярмолинецького району. Про це розповіла начальник сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Трагедія сталася на автодорозі Житомир-Чернівці. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Caddy виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою DAF. В результаті цього зіткнення водій Volkswagen, 42-річний хмельничанин, загинув. Загинула також його дружина та 14-річна донька. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Тож, зі слів Інни Глеги, за фактом ДТП відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», каже Інна Глега. Покладанням квітів до могил загиблих воїнів та хвилиною мовчання відзначили у Хмельницькому 75-ту річницю звільнення України від нацистських окупантів. За словами голови ветеранської організації Хмельницької області Володимира Купратова, під час Другої світової війни до лав Червоної армії мобілізували 250 тисяч осіб з області, з них на полі бою полягла майже половина. При звільненні Проскурова загинули 3200 воїнів 42 національностей, каже голова Хмельницької міської організації ветеранів Габдульмунер Садиков. Тут поховані люди всіх національностей, які билися за свободу та звільнення України від німецько-фашистських загарбників. З перших днів війни і діти, і весь народ піднявся на боротьбу з нацистами і в перші дні, і в кінці 41-го року. 10 потягів було знищено підпільниками на станції Гречани. Відтоді почалася підпільна боротьба. Додає, нещодавно поховали останнього підпільника Юхима Натягу. Нині в області живе менше тисячі учасників Другої світової війни та бойових дій, каже голова ветеранської організації Хмельницької області Володимир Купратий. Леся Боровець, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Росія може оголосити в розшук звільнених українських моряків, в тому числі шептівчанина Сергія Цибізова, якщо справа дійде до заочного суду. Про це Суспільному повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, в Росії моряки лишаються у статусі обвинувачуваних, адже провадження проти них не закрили. Свідчити дистанційно в режимі відеоконференції вони права не мають. Вони мають туди поїхати, або ж, якщо Росія ухвалить рішення проводити суд заочний, тоді обов'язкова умова перебування підсудного за межами Російської Федерації, або ж оголошення його в міжнародний розшук. Але є варіант, коли російська влада не передаватиме справу до суду, а може справу призупинити, що теж не дуже добре, тому що в такому разі зупиняється термін давності і ніяких гарантій, що за 5-10 років ця справа не поновиться і когось із моряків не захочуть затримати десь за межами України. Тому головне наше завдання – працювати над закриттям справи, пояснив Полозов. Нагадаємо, українські військові кораблі «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу» російські силовики захопили 25 листопада
2018 року в районі Керченської протоки. У полоні опинилися 24 моряки, серед яких і шепечучанин Сергій Цибізов. Моряків звинуватили в незаконному перетині кордону. В травні Міжнародний трибунал ООН з морського права наказав полонених українців звільнити, кораблі повернути Україні. Тоді Росія вимогу проігнорувала. 7 вересня моряки разом із 11 українськими політв'язнями повернулися в Україну. У 9 містах Хмельницької області розпочався опалювальний сезон. Крім Красивого, Шепетівки, Волочиська та Славути. Про це повідомив начальник управління ЖКГ Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. Додає, у них місцева влада не прийняла рішення про початок опалювального сезону. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Діана Колесник проживає у центральній частині міста Хмельницького. Розповідає, чи з'явилося тепло у батареях, які під'єднані до централізованого опалення. Взагалі-то зараз батареї цілий день холодні. Ну, взагалі-то зранку так прохолодно, в день тепло, в принципі, в цьому немає потреби, а на вечір вже стає холодно, вже доводиться одягатися в якийсь теплий одяг, шкарпетки там одягати теплі, спимо одягнені, тому що, ну, реально дуже холодно. Ну, обігрівач вмикали, але це також тягне електроенергію, вони ж електричні, то довго ними не напалиш. Завідуюча сектору Хмельницького центру гідрометеорології Люся Ковалишина каже, до кінця цього тижня температура повітря в області коливатиметься. Впродовж наступних 4 діб погода без опадів. Нічна температура до кінця жовтня знизиться до 1-6 градусів морозу. 1-2 листопада підвищиться трохи до 3-8 градусів з позначкою плюс. Денна до 1 листопада буде знижуватись до мінус 1 плюс 4. А 2 числа в день вже становитиме 3-8 градусів тепла. Цього року опалювальний сезон розпочали пізніше, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницьк теплокомуненерго» Володимир Скалій. У цьому році взагалі сезон затримався, бо дійсно на вулиці плюс 20, кінець жовтня, а за 20 градусів. Тобто по нормі там середньодобова температура повинна бути на протязі 3 діб 8 градусів і нижче. Сьогоднішнього дня почалось зниження температури і десь вже з кінця середи, так, з 31 на 1, от прогноз передають до мінус 5 навіть. Тобто міським головою було прийнято рішення і видано розпорядження, щоб розпочати сьогоднішнього дня опалювальний сезон. Володимир Скалі додає, Хмельницькому під'єднаний до централізованого опалення 735 будинків. Каже, сьогодні запрацювали 55 котелень з 57. На протязі 2-3 днів, я думаю, що всі будуть однозначно підключені до опалення. Ну, там, можливо, будуть залишатись питання десь по окремим стоякам, по окремим квартирам. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької ОДА Сергій Дашковський каже, в області 4 міста не розпочали опалювальний сезон. Мабуть, що орган місцевого самоврядування поки що так, таким чином економить кошти. В Славуті, наскільки нам відомо, ні соціальна сфера не підключена, ні житловий фонд, ну, хоча, якщо зараз температура буде знижуватися, думаю, що теж буде прийнято рішення про початок опалювального сезону. Не почали опалювати й у Красилові, Шепетівці та Волочиську, додає Сергій Дашковський. Включаються котельні почергово для того, щоб, ну, їх, по-перше, ж не можна включити всі зразу. Там у нас ж досить велика кількість котелень, тому запустилась одна котельня, пішов газ, пішло тепло, відповідно, далі на слідуючій котельні проводиться роботи. Тобто ввечері вже мешканці зможуть потриматись за теплу батареї. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Запобіжний захід обрали чоловікові, котрого підозрюють у вбивстві тестя, тещі та пораненні 8-річної доньки. Про це розповіла начальник сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, оскільки чоловік після скоєння злочину вистрілив собі у щелепу, нині він перебуває в реанімаційному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Чоловік з власної мисливської рушниці застрелив свого тестя, тещу, а також поранив неповнолітню доньку, яка намагалася захистити своїх рідних від батька. Також після цього чоловік намагався вчинити самогубство, здійснивши постріл собі у щелепу, після чого він забарикадувався в автомобілі і намагався його підпалити, але працівники поліції, які прибули на виклик, затушили вогонь. Чоловіка доставили до лікарні. Наразі, коли лікарі дозволять його перевести до СІЗО, він буде відбувати запобіжний захід у слідчому ізоляторі міста Хмельницького.
Нагадаю, злочин стався 24 жовтня в селі Заваля Кам'янець-Подільського району. За словами головного лікаря з медичної частини Кам'янець-Подільської центральної районної лікарні Ірини Костинської, стан дитини середньої важкості її життю загрози немає. Другий випадок захворювання на дифтерію за останні 10 років зафіксовано на Хмельниччині. Про це повідомила завідуюча відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. За її словами, пацієнт одужав і виписаний зі стаціонару. Нагадаю, перший аналогічний випадок захворювання на дифтерію фіксували на Хмельниччині також цього року, на початку серпня. При поступленні в Хмельницьку міську інфекційну лікарню стан хворого середньої важкості близький до задовільного. Спостерігались нальоти на мигдаликах, температура тіла нормальна, скарг такого загального інтоксикаційного характеру в нього не було. В зв'язку з підозрою на дифтерію хворого було обстежено на цей діагноз. Так розповідає про 47-річного хворого на дифтерію завідуюча відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. Каже, до них чоловіка направив лікар Гусятинської центральної районної лікарні, де хворий лікувався до цього. Діагноз дифтерія у пацієнта було підтверджено молекулярно-генетичним методом референт лабораторії Центру громадського здоров'я міста Київ. Як стало відомо, пацієнт у 2017 році був щеплений від дифтерії. В Хмельницькій міській інфекційній лікарні пацієнт отримав курс комбінованої антибіотикотерапії, отримав місцеві антисептики і виписаний в задовільному стані. За останні 10 років це другий пацієнт з діагнозом дифтерія, що проходив лікування в Хмельницькій міській інфекційній лікарні, каже Валентина Кузьміна. Та додає, хворий живе на межі двох областей. Пацієнт проживає на межі Хмельницької області та Тернопільської області. Тому спочатку він звернувся за медичною допомогою в Тернопільську область, де хворий був пролікований на протязі 4 днів, а потім з підозрою на дифтерію був направлений в Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Хмельницька міська інфекційна лікарня на даний час забезпечена сироваткою протидифтерійною для лікування хворих на дифтерію, розповідає заступник головного лікаря Нінель Марцонь. В нас є 7 ампул дифтерійного антитоксину. Якщо захворювання в середньої важкості і хворий потребує цього, то це на декілька хворих. Якщо у важкій формі буде захворювання, це на одного хворого. Проте дифтерійної вакцини в області вистачає, розповідає головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Мирний. На сьогоднішній день в нас є в наявності в області 437 тисяч вакцини для дітей старшого віку і дорослих. За 9 місяців охоплено було підлягаючого дорослого населення на 49%. Це 78 233 людини. Можна сказати про те, що буде дифтерія і вона наближається. Тому всі свідомі і розумні люди мають прищепитись для того, принаймні, щоб не загинути від цього захворювання. Щеплені також, як ми бачимо, цих двоє людей, які в нас проліковані, вони були щеплені. Тому вони вилікувались і здоровими, без наслідків, пішли додому. Нінель Марцонь додає, що нещеплені від дифтерії людині може загрожувати інвалідність або смерть. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 70 учасників велопробігу взяли участь у закритті велосезону у Хмельницькому. Про це розповів організатор акції, голова громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук. За його словами, велопробіг присвячений популяризації велосипедних доріжок в обласному центрі. 4 роки катається на велосипеді, каже учасниця велопробігу Анастасія Ярова. Щодня проїжджає від 5 до 7 кілометрів, додає пані Анастасія. Це так само мій звичний ритм. Я навіть щодня на велосипеді катаюся, на роботу, з роботи. Ну і намагаюся вихні так само проводити своє дозвілля більш якось якісніше на природі, на свіжому повітрі. Велопробіг стартував у парку імені Чекона. За словами організатора акції Віталія Поліщука, велоколона рухалась вулицями Проскурівського підпілля, Каменецька, Прибузька, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру, Свободи. По можливості їхали велодоріжками, додає Віталій Поліщук. Головна фішечка нашого заходу – це велопробіг. І ми постарались прокласти маршрут таким чином, щоб він проходив якнайбільше по велодоріжкам. Щоб звернути увагу пішоходів, що велодоріжки вони для велосипедистів, а пішоходи повинні рухатись по пішохідній частині, по тротуару. Тому що багато
багато відбувається зіткнень велосипедистів з пішоходами саме на велодоріжках. І причому для цього немає жодних підстав, тому що є поруч нормальний тротуар, але люди все одно ходять по велодоріжкам. Фінішувала велоколона біля кінотеатру Шевченка, каже Віталій Поліщук. Я думаю, всі отримали задоволення. Я думаю, це добрий захід. І цього разу ми провели велопробіг саме велодоріжками, ті, які у нас вже є в місті, за останні кілька років буквально побудувалися. І хотіли нагадати пішоходам, що це місце саме для велосипедистів, щоб ми не заважали ні на дорогах, ні на тротуарах. За словами організатора заходу Віталія Поліщука, велопробіг протяжністю у 10 кілометрів тривав 40 хвилин. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина. Наостанок випуску нагадую, що всі наші інформаційні випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали ви знайдете на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. На все добре!